Міноборони створять центр розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Його фахівці слідкуватимуть за якістю обмундирування та чи сповна воно надходить до військовослужбовців. Сейчас центр, создание центра уже подписано министром обороны. На следующей неделе мы утверждаем штат, имеется в виду, ну, уже количество посадовых постат и так далее. Ну, это уже есть, это уже окончательно, просто осталось отдать на подпись министру эту всю информацию. И со следующей недели начинается формирование. Подібні центри функціонують в структурі оборонних відомств країн-членів НАТО. В Україні ж донині за розробку, закупівлю і контроль якості обмундирування відповідали різні структурні підрозділи Міністерства оборони та Генерального штабу, що значно уповільнювало процес і створювало чимало бюрократичних перепон. Ми на вірному путі, ми інтуїтивно, коли пропонували міністру створити центр, ми інтуїтивно зробили такий центр, як в армії США. За большими, ну, небольшими исключениями, я не буду говорить про финансирование этого центра, по количеству сотрудников, которые там работают, но это флагман мира. У центрі будуть працювати члени робочої групи з питань удосконалення системи матеріального забезпечення, яка нині діє при Міноборони. Братимуть туди і молодих професіоналів. Ми хочемо набрати молодих людей, перспективних випускників вузів, які хочуть почати свою кар'єру, працювати в такому важному зараз напрямку для нас всіх. А допоки центр лише формується, в Міноборони триває процес розроблення нових зразків обмундирування і введення так званого єдиного бойового комплекту. Ірина Зінчук, Володимир Стройков, час ЧЕМ.